Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий», з вами Анна Грибоншок. І зараз ми на прямому зв'язку з Андрієм Пінчуком, священником УПЦ села Волоського Дніпропетровської області та волонтером. Андрію, вас вітаю. Вітаю. Зараз з вами поговоримо перш за все про те, що на Дніпропетровщині запрацювали кімнати тимчасового проживання для родин з дітьми. Тож, будь ласка, вам слово, розкажіть про це детальніше. Ці кімнати ми почали ще ремонтувати. Це приміщення, яке нам надала Підгородянська міська рада для облаштування таких кімнат при благодійній реабілітаційній установі Іванів-центр. Ця установа, яка опікується реабілітацією дітей з інвалідністю, зараз ще додатково це діти після поранень, дорослі після поранень. І проблема була в тому, що ті, хто приїжджають з якогось далекого міста і нема де залишитися на ночівлю, як організовувати цю реабілітацію. Тому міська рада нам пішла на зустріч і ще минулого року передала нам в оренду цю будівлю. Ми почали ремонтні роботи. Потім на початку війни вони були заморожені, але згодом ми побачили, скажімо, доцільність продовження цих робіт, бо під час війни послуги з реабілітації вони стають дедалі важливішими, дедалі актуальнішими. І тому ми в такому експрес-порядку закінчили і, скажімо, ввели в експлуатацію ці перші кімнати. Ми їх намагалися зробити такими, ніби люди потрапляють до себе додому. Дуже складна, довго офіційна назва – кімнати для тимчасового проживання батьків з дітьми, що проходять реабілітацію в дитячому реабілітаційному центрі. Тому ми так з любов'ю це місце назвали «Циноброва пташка». У нас на логотипі така пташка такого кольору, скажімо, там помаранчевого. Тому от назвали так «Циноброва пташка». Вибачте, в мене тут кіт плаче. Зараз. Що таке? Чекаємо. Котики – то святе. Де? До речі, а от як щодо питання домашніх тварин у центрі? Можна чи не можна? Чи, можливо, є якісь вже місцеві котики, собачки, які живуть, ну, не в приміщенні, а на вулиці? Адже для діток це важливо. Ми в приміщенні не можемо заводити, бо є велика кількість дітей, саме до нас потрапляють там з алергіями, бувають, ми не наважуємося. Але до нас прибився один котик, такий, він такий лагідний, домашній, дуже такий тендітний. І ми йому навіть там зробили таке місце, назвали його Василь Іванович, зробили йому таке табличку маленьку, поставили йому їжу, поставили йому там де пити. Але хтось з наших гостей, мабуть, влюбився в цього кота, бо він такий, дуже такий лагідний і до людей добрий. І хтось його забрав. Тому у нас зараз вакансія на кота при нашому центрі. А як облаштували центр детальніше і скільки там може проживати сімей, яка кількість, і чим ви їх, чим виходить їх забезпечувати? На сьогодні це в нас 4 кімнати, така спільна кухня по принципу хостельному, і 3 санузли, із яких 2 інклюзивних підлаштовані для тих, хто на візочках. І невеличка рецепція. Там є вода, каналізація, тепло, шафи для одягу,
кроваті, постілі, є двомісні, тримісні, чотиримісні номери. Тобто по такому хостельному принципу є ліжка для такі широкі ліжка у випадку, коли, наприклад, мати приїжджає з малою дитиною, і щоб вони, скажімо, комфортно спали на одному ліжку. Тобто ось так, і вони можуть там користуватися електроприладами, можуть готувати їжу і так далі. Зараз ми шукаємо якихось донорів або якісь грантові програми для того, щоб максимально спростити перебування тих, хто проходить реабілітацію в цьому центрі, і для того, щоб їх перебування по можливості було безкоштовним. Зараз і сайт свій трохи модернізуємо задля цього, і ну, таким ось чином. Ну і на сьогоднішній день у нас є певні категорії, які, яких ми приймаємо без черги до свого реабілітаційного центру. Це перш за все діти і дорослі після поранень, яким потрібна реабілітація. А так, щоб у звичайному режимі попасти до нас на реабілітацію, це десь 3-4 місяці черга. Ага, так. А скажіть, що включає в себе реабілітація в центрі? Ну, тут у кожного якийсь свій курс, в залежності від діагнозу, в залежності від того, що потрібно реабілітувати, які функції, яких органів потрібно зробити знову там рухливими і так далі. Комусь це більше заняття з руками, з кінцівками рук, комусь когось там вчимо там навичкам ходити, якщо цих навичок не було, або якщо ці навички були втрачені. Тобто для кожного розробляється своя індивідуальна програма. У нас така гарна професійна мультидисциплінарна команда. Це і фізичні реабілітологи, і невролог, і психолог, і терапія мови мовлення, логопеди-дефектологи. І всі разом вони виробляють індивідуальну програму реабілітації, за якою ті, хто до нас приїжджають, вже займаються, потім отримуючи додаткові домашні завдання для того, щоб закріпити ті навички, яким ми їх навчили. І скажу, ми пишаємося своїми результатами, бо вони яскраві, вони дуже-дуже надихають нашу команду. Ми працюємо на сучасному європейському обладнанні і дуже завдячуємо всім нашим спонсорам, меценатам, які підтримують нашу роботу і допомагають нашим, в першу чергу, дітям отримувати безкоштовну і високоякісну реабілітацію після неврологічних якихось порушень або поранень і так далі. Ще хочу уточнити щодо так кімнат цих для проживання тимчасового, як довго там можна знаходитися, чи є якісь власне межі, терміни? Зазвичай в цих кімнатах проживають родини, тобто дитина там з кимось із батьком під час реабілітації. Такий стандартний курс реабілітації у нас — це 2 тижні. Інколи бувають випадки складні, коли курс може бути подовжений там або на 17, або там на 21 день. Але зазвичай це 2 тижні. Угу.
Якщо ще говорити про конкретні потреби, то що це? Це їжа, медикаменти чи фахівці, або ж будівельні матеріали, там, щоб ще добудувати кімнати, розкажіть. Ну, зараз ми працюємо над збільшенням цих кімнат, другий поверх ремонтуємо. Але на сьогодні всі будівельні матеріали в нас, можна сказати, вже є. І, в принципі, ми рухаємося до завершення. І з січня у нас запрацює ще другий поверх, і ще буде 4 таких кімнати, всього 8 кімнат. Цього буде достатньо для всіх охочих, які приїжджають до нас на реабілітацію і немає можливості десь поблизу поселитися на термін реабілітації, ми будемо надавати таку можливість от в цих кімнатах. Пане Андрій, дуже дякую вам за спілкування. Я нагадую, що ми були на прямому зв'язку зі священником УПЦ села Волоського Дніпропетровської області та волонтером Андрієм Підшуком. Говорили про реабілітаційний центр «Іоаннів-центр», в рамках якого були відкриті кімнати тимчасового проживання для родин з дітьми, які наразі скоро вже будуть розширюватися. Дякую вам за спілкування. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».